Добрий день, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. Сьогодні ми поговоримо про солодкий перець LS1311. На упаковці вказано кількість насіння, маса 1000 одиниць, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота. Насіння відповідає ДСТУ, оброблено в даному випадку тірамом. З іншої сторони упаковки вказано застереження щодо використання насіння та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.